Цей міст у Берегові збудований ще в 1870 році. Після нещодавнього обстеження переправа визнана аварійною. Там встановили відповідні знаки, а також обмежувачі руху для вантажівок, які руйнують міст ще більше. Це призведе до безповоротнього руйнування цього міста, і тому було погоджено встановлення обмежувачів по висоті, і тому маємо дуже велику проблему. Також міський голова каже, ще однією проблемою, яка впливає на руйнацію мосту, є те, що не будують об'їзну дорогу до Берегова. Нас бентежить ця ситуація, і ми зацікавлені в тому, щоб камйони заїжджали для підтримки економіки нашого міста, але через цей міст вони їхати далі не можуть. А якщо побудують час для будівництва об'їзної дороги, потрібно не більше, ніж півтори роки. Але якщо першого камня навіть не вклали, тоді ми дуже серйозно переживаємо за те, що коли вони це закінчать. Попри заборону, все ж таки є такі водії, які вимоги знаку ігнорують і намагаються проїхати через переправу. Відновити рух вантажного транспорту там не можуть, оскільки якщо міст обвалиться, це може призвести не тільки до людських жертв, а ще й паралізує рух та інфраструктуру міста. Ми зацікавлені в тому, щоб транзитний потік через нашого міста не заїжджав з Виноградівського району до Берегова, а безпосередньо згідно розпорядження Геннадія Геннадійовича Москаля рухалися в напрямок Сільце і таким чином потрапили на основну дорогу Чоп-Київ. Наразі ж обмежувальні заходи розвантажили старовинний міст та центр міста Берегова від безупинного потоку великогабаритних автівок.